Ми раді вітати вас у студії телеканалу ОТВ. Ви дивитесь програму «Підсумки тижня». Згадаємо найголовніші його події. Почнемо з політичних новин. 22 грудня у 86 об'єднаних територіальних громадах України відбудуться місцеві вибори. 18 листопада розпочався процес висування кандидатів. Подання до територіальних виборчих комісій документів для реєстрації кандидатів у депутати та кандидатів на посаду сільського, селищного, міського голови триватиме до 27 листопада включно. У Центрвиборчкомі зазначають, що участь у виборах планують взяти близько 30 політичних партій і понад 380 тисяч виборців. У Дніпропетровській області вибори пройдуть у 5 територіальних громадах. Мільйони українців залишаться без субсидій вже цього року. Під ударом житло, техніка та машини. В новій постанові Кабінету міністрів України наведено, хто має право отримувати субсидію та кому доведеться її добровільно повернути. Деталі у нашому матеріалі. Ви – власник автомобіля або великого приміщення, тоді залишаєтеся без субсидії. Як пільги перетворюються в готівку і кому не світить отримання субсидії? Житлову субсидію не призначать, у тому числі на наступний період, якщо опалювальна площа житлового приміщення перевищує 120 квадратних метрів для квартир в багатоквартирному будинку та 200 квадратних метрів для індивідуальних будинків, крім житлових приміщень дитячих будинків сімейного типу, прийомних сімей, багатодітних сімей, сімей, в яких на початок місяця, з якого призначається субсидія, проживають троє і більше дітей. Будь-хто із складу домогосподарства або член сім'ї особи з його складу має у власності транспортний засіб, що підлягає держреєстрації та з дати випуску якого пройшло менше 5 років, крім мопеда. Це не стосується транспортних засобів, отриманих безоплатно або придбаних на пільгових умовах через структурні підрозділи з питань соцзахисту населення. Також в тому випадку, якщо будь-хто із складу домогосподарства або член сім'ї з його складу протягом 12 місяців перед зверненням за призначенням житлової субсидії придбав або іншим законним способом отримав право власності на земельну ділянку, квартиру, будинок, транспортний засіб, будівельні матеріали, інші товари довгострокового вжитку або оплатив одноразово будь-які послуги, крім медичних, освітлих та житлово-комунальних послуг, відповідно до соціальної норми житла на суму, яка на дату оплати перевищує 50 тисяч гривень. В тому випадку, якщо структурний підрозділ з питань соцзахисту населення отримав інформацію про наявність простроченої понад місяць заборгованості по оплаті ЖК послуг, витрат на управління багатоквартирним будинком. Також, якщо громадянин не повернув надмірну перераховану виплачену суму житлової субсидії за попередні періоди або не платить суми до повернення. Також, якщо в складі домогосподарства або сім'ї члена домогосподарства є особи, які за даними єдиного реєстру боржників мають заборгованість по виконавчих провадженнях по стягненню аліментів понад 3 місяців. Нагадаємо, житлову субсидію розраховують на всіх членів домогосподарства. 20 листопада голова Верховної Ради України Дмитро Разумков відвідав наш регіон із робочим візитом. Розпочався він з аеропорту, де презентували проєкт реконструкції литовища та дорожню карту робіт. На державному підприємстві «Конструкторське бюро Південне» голова парламенту ознайомився з потужностями підприємства, процесом виготовлення космічних апаратів, проєктування, розробки та випробування космічної техніки. З молодими спеціалістами обговорювали питання соціальної підтримки та перспективи професійного зростання. Також голова Верховної Ради відвідав лікарню імені Мечникова та поспілкувався з медичним персоналом. І як це відбувалося, бачила наша знімальна група. За сумлінну працю та тисячі врятованих людських життів голова Верховної Ради України нагородив спеціальними відзнаками лікарів Дніпра. Ви, мабуть, такі ж самі герої, як і ті, хто сьогодні захищає нашу державу на сході. Тому дякую. Серед подарунків – почесні грамоти, медалі, годинники та квіти. Такі речі отримали шестеро медиків. На їхньому рахунку – безліч годин, які вони витратили для допомоги пацієнтам. Лікарі дуже радіють нагородам, оскільки вони означають одне – праця цінується. Кожен з медиків має неабиякий стаж – від 14 до 30 років. Їхня робота – 24/7. Награждені лучші хірурги, нейрохірурги больниці Мечникова, які робили десятки операцій в нічне час, місяцями не виходили. Ходя з лікарні, забув про сім'ю, забув про дітей. Попри таке отримання, всі вони підкреслюють одне – найголовніша їх винагорода – здорові люди. Я працюю ради спасіння людей, тому мені головним є те, що вони виздоровлюють. Для мене це неожиданно, це приємно, звісно. Я до останнього не знала, що це буде награда. Мені сказали, що буде, так? Я думаю, грамота, щось таке. Ну, ніяк не буде таке серйозне мероприятие. Для мене це вперше. Загалом нагороди отримали 6 працівників різних лікарень Дніпра.
21 листопада в Україні відзначалося державне свято – День гідності та свободи. Зазначимо, воно встановлено на честь Помаранчевої революції 2004 та Революції гідності 2013 року. Традиційно в країні пройшли урочисті заходи, в тому числі і у Дніпрі. На Алеї пам'яті у День гідності та свободи вшанували пам'ять загиблих на Майдані та Сході України. Представники міської та обласної влади, силових структур, духовенства та небайдужі містяни після хвилини мовчання поклали квіти до монумента пам'яті Небесної Сотні. Учасник подій на Майдані у Києві та Кривому Розі активіст Богдан Ярош також прийшов шанувати пам'ять героїв країни. Та наголосив, цей день – нагадування українцям, якою великою ціною далася нашому народові національна свідомість. День гідності та свободи – державне свято України. Та відзначається воно кожного року 21 листопада. Наш обов'язок тих, хто сьогодні покладає квіти, тих, що сьогодні у владі, зробити все, щоб ці жертви, цей подвиг був недаремний. День пам'яті жертв Голодоморів відзначається щорічно в четверту суботу листопада. Цьогоріч це 23 число. На території України в цей день приспущено державний прапор та обмежено проведення заходів розважального характеру. О 16-й годині в кожній домівці й установі українці запалюють свічки пам'яті та приєднуються до загальнонаціональної хвилини мовчання. Чому кожному українцю потрібно знати про ті страшні події? Як вони вплинули на подальше становлення нас як нації? Про це розповів керівник Південно-Східного відділу Українського інституту національної пам'яті Ігор Кочергін. Прошу пряму мову. Голодомор – це страшний урок. Урок, який не вивчений, він здатен повторюватися. Я думаю, що українці не хочуть цього повторення. І головне, що Голодомор фактично об'єднує всіх українців, які живуть на території України сучасної, однією думкою про те, що поки ми єдині, нас нікому не знищити. Якщо ми будемо між собою сваритися і прагнути об'єднатися з якимось братом, то фактично цей брат може влаштувати нам черговий Голодомор. Тому варто пам'ятати про те, що тільки ми самі господарі в цьому домі. Фактично Голодомор перервав еволюційний розвиток української нації і змінив соціокультурну матрицю. Тобто мораль, культура, мова, навіть економічні методи господарювання були змінені з фермерства на колгоспний лад. Тому фактично, якби не проголошення незалежності України, український народ просто міг би зникнути. За останніми даними Інституту демографії імені Птухи, українців в період Голодомору 32-33 років загинуло 4,5 мільйонів, включно з тими, хто б могли народитися. Підтримка науки завдяки співпраці з Євросоюзом. Стало відомо, як вітчизняні науковці зможуть отримати грошову допомогу. Конкурс проєктів оголосять у Міністерстві освіти і науки України. Детальніше у сюжеті. 20 листопада уряд ухвалив рішення, завдяки якому українські науковці зможуть одержати близько 7 мільйонів євро в межах допомоги, яку ЄС надав Україні в програмі «Горизонт 2020». Вже на початку 2020 року відбудеться перший конкурс з відбору проєктів. У ньому зможуть взяти участь підприємства, установи і організації незалежно від форм власності. Серед критеріїв, за якими відбиратимуть роботи – наукова новизна, практична корисність і значення результату, спроможність авторського колективу до виконання наукової роботи, наявність матеріально-технічної бази з урахуванням обладнання, що планується придбати, тощо. Конкурс оголошуватиме Міністерство освіти та науки України. Повідомлення про нього буде розміщено на сайті міністерства. Кожного року у Дніпрі проходить благодійний студентський бал – яскравий захід, що об'єднує молодь та дає змогу кожному його учаснику відкрити в собі та продемонструвати творчі здібності. Нашим журналістам пощастило бути присутнім на цьому феєричному дійстві. Вже традицією стали для нашого міста заходи, які Дніпропетровська обласна адміністрація представляє з нагоди Міжнародного дня студента. Одне з них – це благодійний студентський бал. Його в цьому році провели вже в 9-й раз. Як зазначив губернатор Дніпропетровської області Олександр Бондаренко, студентський бал – слушна нагода відкрити нові таланти та ще більше об'єднати студентську братію. Ми щорічно в нашому регіоні проводимо цей студентський бал. Будуть розкриватися молоді таланти, танцювати.
бути, наскільки я знаю, більше 100 пар студентів сьогодні покажуть своє мистецтво, свою бадьорість, енергію та будуть радувати колег. Сьогодні тут більше 12 університетів беруть участь, майже всі, 19, наскільки я знаю. Тому будемо шанувати молодість та розум студентства наше. Це чудова традиція, ми її підтримуємо від обласної адміністрації, будемо підтримувати надалі. Як зазначила начальник управління Департаменту освіти і науки Дніпропетровської обласної державної адміністрації Любов Кравченка, тематика студентського балу щороку різна. На цей раз обрали епоху 90-х. Щороку студенти самі обирають тематику балу, тому що бал є завжди тематичним. Від тематики залежить дрес-код, залежить музика, яку підбирають, залежить танці, які танцюють. Сьогодні у нас студентський бал у стилі 90-х навколо світу. Тобто це не лише Радянський Союз, це і інші країни, дуже цікаві країни, це і іншомовна музика, і радянська музика. Сьогодні буде надзвичайно цікаво. Ліричний вальс, запальна ламбада і весела макарена. Участь у балі беруть непрофесійні танцівники, а звичайні студенти вишів Дніпра та інших міст, для яких іноді стає викликом вийти на сцену та танцювати перед численною публікою. Але, за словами хореографа свята Євгенії Танцюри, підлітки охоче беруть участь у таких заходах. Вони кожен рік, я б сказала, дуже по-різному до всього відносяться. Тобто є хлопці та дівчата, які дуже серйозно, а є які навпаки. Одна репетиція та досить, я такий геній танцю, але приходиться їх трошки відсіювати, тому що такі дівчата та хлопці дуже багато забирають часу і ми можемо не встигнути підготуватися до балу. Чи потрібен місту бал? Відповідь в захоплених очах учасників. Тема дуже крута, що не просто урочиста якийсь захід, а прям батл між університетами, тому саме я в захваті, команда також, думаю, в захваті. Підтверджуючи статус благодійного, під час заходу збирали кошти для допомоги малюкам, які знаходяться у відділенні патології новонароджених та реанімації Центру матері та дитини імені професора Руднєва. Також учасників та гостей свята заохочували долучитися до проєкту «Донор.UA» і при необхідності стати донорами крові. Як додав губернатор Олександр Бондаренко, на сьогодні не вистачає більш тісного контакту влади із студентством. Але Дніпропетровська обласна адміністрація робить все для покращення цих зв'язків. Треба більше спілкуватися, я думаю. Я хочу персонально більше відвідувати університетів. Це собі я ставлю за мету, більше саме до інститутів і університетів навідуватися, спілкуватися, на стажування брати в адміністрацію, молодь залучати. Апогеєм свята стало обрання переможців танцювального батлу та короля і королеви балу. Цього року ними стали студенти Криворізького педагогічного університету. Ми приєднуємося до привітань переможців та чекаємо на зустріч в наступному році на 10-му благодійному студентському балі. Такими були найпомітніші події тижня, на думку наших журналістів. Ми побачимося у цій студії наступної п'ятниці. Зараз пропонуємо переглянути новини світу, що привернули увагу. На все добре. Пустельне плато Наска в Перу відоме своїми геогліфами – гігантськими малюнками, які іноді тягнуться на десятки метрів і видні цілком тільки з повітря. Геогліфи Наски представляють собою більше 700 геометричних фігур, 70 малюнків, в тому числі мавпи, калібрі і павука, і 13 тисяч ліній із смуг. Малюнки створювали, викопуючи канавки глибиною кілька десятків сантиметрів або прибираючи з поверхні темні камені, які оголювали більш світлий пісок. Геогліфи Наски були виявлені на початку ХХ століття, а детально вивчати їх почали з початку 1940-х років. Призначення малюнків невідомо. За різними версіями, вони призначалися для астрономічних обчислень або були зроблені в релігійних цілях. У 2019 році вчені відібрали кілька місць, де ще б могли б знаходитися малюнки, і в листопаді провели польові дослідження. У підсумку було знайдено 142 нових геогліфа. Ще один з геогліфів дослідники знайшли за допомогою системи штучного інтелекту «Ватсон». Довгоочікувана подія для жителів німецького села Хімельфорт. Санта-Клаус знову відкрив тут поштове відділення і почав особисто приймати листи від дітей. Назва Хімельфорт перекладається як «небесна брама». Тут живе лише близько 500 осіб, але в різдвяний період село набуває міжнародного значення. Місцеве поштове відділення отримує сотні тисяч листів від дітей з усього світу і стає одним з найбільш завантажених у Німеччині. Санта цього року пообіцяв, що особисто відповість на всі листи до 16 грудня. Для цього він
затриматься тут пожити. Так що будь-хто зможе пройти і відвідати його в поштовому відділенні. Звичайно, без помічників обійтися не вийде. До речі, вони обіцяють писати листи у відповідь тільки на переробленому папері. Примітно, що в Німеччині є кілька сіл з подібним поштовими відділеннями, але Хімельфорті найпопулярніше. Гості з'їжджаються в Божоле на північ від Ліона, щоб відкоркувати першу пляшку знаменитого молодого вина. Завдяки багаторічній компанії місцевих виноробів, напій, який так і не зміг завоювати серця французьких монархів, став одним із найпопулярніших брендів країни. Щорічно, в ніч на 3 четвер листопада, 26 мільйонів пляшок Божоле Ново з'являються на полицях магазинів більше ніж сотні країн. Близько 2 мільйонів відправляються в США, але їх кількість може помітно зменшитися після введення Вашингтоном 25% мит на ряд товарів з ЄС, французькі вина – переліку. Серед головних шанувальників напою з чорного гаме і британці. За Ла-Манш потрапляє майже мільйон пляшок. Але і тут не все гладко. Над виробниками нависла тінь Брексіта. А тому деякі винороби вирішують припинити сподіватися на іноземних любителів французького і роблять ставку на співвітчизників.